Уночі рейсові автобуси «Київ-Одеса» та «Кошице-Одеса» зіштовхнулися на київській трасі. ДТП сталося у Кіровоградській області. Один із водіїв не впорався з керуванням на великій швидкості. В автобусах перебувало 72 пасажири, двоє загинули та 12 травмовані. Дев'ятеро постраждалих були госпіталізовані до районної лікарні. В одного автобуса знесло задню ліву частину кузову, а у іншого – розбиті лобове скло та кабіна. Проти одного водія була відкрита кримінальна справа – порушення правил дорожнього руху, яке спричинило смерть людини. Зазначимо, що рейс із Києва організувала компанія «Автолюкс», водії якої неодноразово потрапляють у аварії.